Національний прапор використовують як символ держави. У мореплавстві встановлена вимога, щоб на кораблі висів прапор, який вказує на національну приналежність судна. Це стало юридичною нормою. Забезпечити судна символікою вирішили у Тернополі. Виготовити прапори допомогли спонсори. Шефство обласної влади триває ще з 1995 року над корветом «Тернопіль», рятувально-буксирним судном «Кременець», протипожежним катером «Борщів», військовою частиною А-2290. До Криму з Тернополя зазвичай відправляють продукти харчування, будматеріали. Ми подумаємо не тільки, як допомагати матеріально, а де, що ми маємо робити тут, це готувати майбутніх моряків. Тому що ми знаємо, що з кожним роком вже у нас строкова служба зменшується. І от корвет «Тернопіль», на якому служать наші моряки, там вже повністю вже контрактники. Так що нам вже потрібно тут сьогодні готувати, тим більше маючи три корабля, нам потрібно готувати моряків у нас в Тернополі. І думаю, що у нас є де це робити, і є фахівці, які вміють і знають, що робити. А поки моряки визрівають, у Тернополі вражають черговим масштабом акції. Прапор 9 на 6 метрів отримує штаб Військово-морських сил України. Його на посвячення винесли вихованці Коропецького військового ліцею імені Богуна. Знамено має шанси перемогти у негласних змаганнях прапорів України і Росії, переконаний Валентин Хоптян. Керівник області побував на дні військово-морського флоту у Севастополі. Делегація керівництва флоту для обговорення подальшої співпраці приїде у вересні до Тернополя. А поки що освячені прапори передали колишньому заступнику командуючого Військово-морських сил України Оресту Марущаку. Капітан першого рангу має завдання доставити подарунок за призначенням.